Приємні новини для шанувальників Майкла Джексона. Разом з перевиданням його студійника 79-го «Off the Wall» світ побачить нова документальна стрічка про легендарного музиканта. Режисером байопіку виступить Спайк Лі, а прем'єра відбудеться у рамках цьогорічного фестивалю «Sundance». Щодо платівки, вона знову потрапить на полиці крамниць 26 лютого. А от чим незабаром вражатимуть меломанів Ріана і Кан'є Вест, ми розповімо у нашому наступному сюжеті. Декілька місяців тому Ріана пообіцяла своїм прихильникам, коли вона оприлюднить на своєму сайті усі 8 частин відеощоденника, студійник Анті побачить світ. 7 так званих кімнат уже відкрито, тож прихильники затамували подих. Але їхня улюблениця не квапиться із релізом. Натомість шокує фанів неочікуваною колаборацією. Як стало відомо, барбадоська діва воз'єднається з екс-бойфрендом Дрейком. Колишню парочку помітили в Лос-Анджелесі під час зйомок кліпу. За даними джерел, власний відеоряд отримає трек «Wack» із довгоочікуваного 8-го студійника артистки. От тільки коли саме новинка «Побачить світ» не розголошується. А от продюсер студійника Анті Кан'є Вест щодо своєї творчості виявився менш таємничим. Після декількох років очікування його фани нарешті отримали приємні новини. Вест визначився із датою прем'єри нового лонгплея. Свіж потрапить на полиці крамниць уже незабаром 11 лютого. А для того, аби підсолодити очікування, репер оприлюднив одразу дві новинки. Трек «Real Friends» Кан'є записав разом із репером Ty Dolla $ign. А колаборація з цьогорічним лідером за кількістю номінацій на Греммі Кендріком Ламаром отримала назву «No More Parties in LA». Щоправда, поки в мережі доступний тільки її тизер. Та не варто сумніватись, уже незабаром меломани зможуть повністю оцінити пісню. Як заявила дружина Веста, Кім Кардашян, кожної п'ятниці до самої прем'єри платівки «Свіж» її чоловік презентуватиме по новій композиції кожного тижня. Є чим порадувати фанів і Ламару. Днями він брав участь в одному з телевізійних шоу, де представив новий трек. Пісня ще у стадії розробки і навіть не отримала назви, але шанувальникам музиканта вона вмить прийшлась до душі, про що говорять численні відгуки. Руки у мережі. Step. Step.